Підприємець Степан Когутка вирощує овочі на відкритому ґрунті та в теплицях в селі Невицьке на Ужгородщині. Територія господарства до 6 гектарів. Усе на електриці. Циркуляційні насоси, також є надуви, які працюють, двойна плівка, тепло, вентилятори, ну і вже обігрів тут йде і люки, що відкриваються. Але без сумніву, для того, щоб сюди прийшла гаряча вода, то там ще працює великий котел, мегаватт 200 ватт і плюс до нього ще інші. Система труб, якщо б її виклав, то, мабуть, було б десь кілометрів 12, може й більше. Тільки бак-акумулятор, то є 100 тонн гарячої води 90 градусів, бо вам треба обігріти гектар. Це колосальні затрати по електроенергії. А ще на території підприємства хлібопекарня, магазин, кафе і кухня, де готують соціальну їжу. Найвеликий великий споживач електроенергії – це наша кухня. Ця кухня, ви можете побачити, де ми готуємо обіди, вони впаковуються, соціальні обіди, які доставляються вже по різним потребуючим людям. Живлення електроенергії тут забезпечують усіма можливими способами. Звичайна лінія і також у нас вже панелі. І якщо пропадає лінія, то генератор. Ну, сьогодні бізнес ніяк не може бути без генератора. Це сьогодні такий виклик, який, звісно, не всім доступний. На даний момент купляти з лінії воно дешевше, як генератор, і простіше. Але її ж не є, світла нема, тому генератор – це комплексно. Ну і, звичайно, якщо хтось хоче потужний генератор, то потрібно панелі вже ізначально вже адаптувати інвертора, щоб працював разом з генератором і управляв його там навантаженням і так далі. Тоді воно більш-менш окупляє, ну, працює добре. Понад 3 роки тому підприємець придбав сонячну станцію потужністю 60 кВт, яка ефективно працює з кінця лютого, березня до осені. Панелі забезпечують у погожі дні 250-300 кВт. Не вистачає цієї електроенергії, я би сказав, загальному, якщо в вирахунку року, то воно займає десь 1/4. Тому що в нас велике споживання. Зимньо-весняний, кінці зими, коли ми запускаємо комплекс, теплиці, це котельня, це циркуляційні насоси, це досвітка огірка, який бере кожна лампа 600 Вт. І ви, якщо ви приїхали, ви побачите тут зарево, то в нас буває до 1000 кВт в сутки. На даний момент, так як в нас електрообладнання кухня, промислова кухня, то приблизно десь 600 кВт в сутки. Та ця станція, яку ви бачите тут, то вона вже окупила себе. Якщо говорити, ми почали, було вроді би світло 5-60, коли я її купив, це 3-4 роки назад, то сьогодні вже інша ціна. Якщо сьогодні рахувати, що в мене, наприклад, по показнику лічильнику станція виробила більше 17 тисяч мегаватт, ну плюс-мінус там похибка я даю, тому що це не точно. Ну візьмемо грубо, ну надіюся, що так є 16 тисяч, то, звісно, вона вже себе окупила, тому що на той час вона коштувала більше 800 тисяч гривень. А сьогодні воно вже, якщо по сьогоднішньому цьому, воно вже виробило більше мільйона. Підприємець каже, замовили ще сонячну станцію на 24 кВт, обладнання саме в дорозі. З установкою витрати сягатимуть понад 300 тисяч гривень. Сьогодні яке стоїть питання перед бізнесом? Бізнес, він ж не працює, є такі, що можливо працюють 7/24. Ну, зрозуміло, що сонце ночі не світить, але є вихідні дні. Наприклад, неділю у мене станція споживає, там ми споживаємо, бо холодильники включені, все якесь обладнання працює, але буде надлишок, все рівно буде надлишок. І добре би було, звісно, його віддати. Надлишки електроенергії, виробленої з сонячних електростанцій, можна продати, проте не без нюансів, у яких розбираємося разом з фахівцями Закарпаття Обленерго. Далі пряма мова. В нашій енергетичній системі є два поняття. Є поняття споживачі, які підпадають під купівлю-продаж електричної енергії, виробленої генеруючими установками, за зеленим тарифом. Це є одне поняття споживачів. Інше поняття – це є споживачі, активні споживачі, яке зараз є нововведення, є такий у нас новий термін, хоче стати активним споживачем, тобто це дві різні категорії споживачів-виробників, одним словом. За зеленим тарифом це підпадають туди виключно побутові, індивідуальні побутові споживачі, у яких в установленому порядку встановлена генеруюча станція, згідно вимог законодавства, які споживають електроенергію і мають цю генеруючу станцію встановлену, наприклад, сонячну електростанцію, на своє споживання і на житловому будинку, і
також можуть цей надлишок, який ми зобов'язані купувати в них як постачальник універсальних послуг, за зеленим тарифом. Зелений тариф регулюється державою, каже Наталія Німець, встановлюється на квартал. І є розроблений механізм з розрахунків зі споживачами. Варто додати, громадяни, які встановлюють сонячні електростанції за рахунок державних кредитних коштів, не можуть претендувати на отримання виплат по зеленому тарифу. Проте можуть продавати надлишки електроенергії, виробленої з альтернативних джерел, за механізмом самовиробництва, але за умови набуття фізичною особою статусу активного споживача. Активним споживачем так само може стати фізична особа або юридична особа, яка має у своїй власності, на своєму підприємстві, вдома, має так само генеруючу станцію або вітрову, відповідно, то, яка може виробляти електроенергію за допомогою відновлювальних джерел. І, відповідно, цей активний споживач, він може стати таким споживачем, якщо укладе договір з постачальником. Це дозволяє отримувати додатковий дохід від продажу зайвої енергії та підтримувати стабільність енергопостачання. Група компаній «Толк Україна», постачальник, він може купити в неї цю електроенергію, надлишки, за механізмом самовиробництва. Тобто з активним споживачем укладається договір до діючого, як він називається, договір купівлі-продажу електричної енергії за механізмом самовиробництва. Тут уже ціноутворення відбувається інакше, як споживачі за зеленим тарифом. Тут ціна регулюється на ринку, є таке поняття «ціна на ринку на добу наперед». Тобто надлишок електроенергії підприємці можуть продавати за ринковою ціною. Ціна, яка встановлюється для виробників електричної енергії, вона встановлюється помісячно. Відповідно, за цією ціною відбувається купівля цих надлишків електроенергії в таких споживачів активних. Тобто є договір, споживач, якщо хоче стати активним, він підпадає під ці вимоги до активного споживача, укладає з постачальником договір і відповідно за ринковою ціною може продавати свої надлишки електроенергії. Тобто не за зеленим тарифом, а за ціною, яка утворилася на ринку електричної енергії. Для підприємців у поміч на шляху до енергонезалежності програма «Доступні кредити 5-7-9». Для малого та середнього бізнесу пропонують до 150 мільйонів гривень на придбання і встановлення газотурбіни, газопоршневих чи біогазових генерувальних установок. Термін кредитування – до 10 років. Для великого бізнесу – пільгове кредитування на реалізацію проєктів з відновлення енергетичної інфраструктури – до 25 мільйонів євро. Підтримати не тільки населення, а й бізнес. Вони також працюють і для бізнесу. Сьогодні у нас є ряд оперативних рішень там, по газовій генерації, про яку ми вже заговорили. У нас є інвестори близько на 200 мегаватт встановлення газової генерації на території області. Ми створили відповідну карту з місцями, локаціями, де можна поставити ці газові генератори. Окремо провели роботу з бізнесом. Задум наступний – створити всі умови для того, щоб у бізнесу, який працює і виробляє, споживає більше 1 мегаватта, стояло виробництво саме цього 1 мегаватта електроенергії. Відповідно, бізнес залишається постійно 24/7, він має електропостачання, тобто він забезпечений електрикою, а оцей 1 мегаватт вивільняється для населення. Віктор Микита також зауважив, що підприємства, які виробляють та встановлюють сонячні системи, віднесені до об'єктів критичної інфраструктури. Відповідно, їхні працівники можуть спокійно працювати, отримавши бронювання. Так, альтернативним живленням забезпечить якомога більше підприємств і домогосподарств.